Діти віком від 6 місяців до 6 років, не щеплені від поліоміеліту вчасно, будуть вакциновані наприкінці січня 2022 року. Стартує така кампанія 17 січня. Зараз стартує кампанія, вона буде нараховувати 4 раунди. Перший раунд стартує 17 січня. Ми будемо щеплювати за допомогою інактивованої поліоміелітної вакцини ІПВ діток, які не щеплені за календарем щеплень, саме цією вакциною. Її у нас за календарем вводять в 2 і в 4 місяці. Тобто всі дітки, які отримали до 6 місяців лише одну дозу або жодної ІПВ, мають бути щеплені поза виходить календарем уже. Після завершення цього раунду буде проведено 3 тури додаткової імунізації дітей до 6 років оральною поліовакциною. Варто наголосити, що поліоміеліт – небезпечне вірусне захворювання, яке може спричинити невиліковний параліч і навіть смерть. Це гостре інфекційне захворювання, а воно передається через брудні руки, через їжу, через брудну воду, поширюється надзвичайно швидко, уражати може нервову систему. А власне, саме цього ми боїмося, тому що вони можуть викликати навіть паралічі, тому вакцинація – це єдиний спосіб уберегтися від хвороби, так як специфічного лікування від поліоміеліту немає, на жаль. В Україні вакцинація від поліоміеліту входить у перелік обов'язкових гарантованих державою щеплень. Їх можна зробити у державних медичних закладах безоплатно. Вакцини, які використовують державні і приватні клініки, безпечні, зареєстровані та дозволені для використання в Україні. Щеплення у нас безоплатні, гарантовані державою. Їх можна отримати в будь-якій поліклініці, звернутися до сімейного свого лікаря або до педіатра і безкоштовно зробити щеплення абсолютно доступно.